Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую салат із маринованих баклажанів з овочами. Це справжня знахідка для тих, хто цінує смачні пікантні страви з ноткою східного аромату. Цей салат не тільки легко готується, а ще й корисний, тому що зберігає всі важливі вітаміни, і вам обов'язково захочеться приготувати його знову і знову. Приготування ж я почну з підготовки моркви. Її я натру на терці для моркви по-корейськи. Можна натерти на звичайній крупній терці, але так буде мати морква більш естетичний вигляд, тому що всі овочі будуть приблизно ось такої структури. Одразу до моркви я додам сіль, тут десь половина чайної ложечки. Ось саме тому моркву я натирала першою, щоб був час, поки вона постоє та стане трохи м'якшою. Тепер мені необхідні баклажани. Від них я відділю лише хвостик, шкірку я не зніматиму та наріжу невеликими шматочками. Шматочки я робитиму приблизно розміром з палець, ось такі. Взагалі-то форму та розмір ви можете обирати за своїми уподобаннями, але бажано, щоб кожен шматочок залишався на шкірці. Ось такі шматочки в мене вийшли. Тепер мені необхідно їх відварити. У киплячу воду, яку я, до речі, не підсолювала, я кладу баклажани та засікаю від закипання приблизно 4 хвилини, не більше, щоб вони не переварились, та буду їх витягати. І під час того, як вони будуть варитись, я їх ще періодично буду помішувати, тому що баклажани будуть всі на поверхні. Через 4 хвилини я зливаю їх на сито та даю добре стекти, можна навіть легкий прес поставити. Тим часом морква вже трохи пустила сік, дивіться, яка вона стала м'яка. Тому я можу вже продовжувати готувати інші овочі. І в мене це буде болгарський перчик. Кольори бажано брати яскраві, але дивлячись, що за вікном вже майже листопад, то беремо вже які є. Перчик я нарізатиму смужечками, щоб вони були приблизно такої форми, як і морква. Якщо перчинка була довгенька, тому потім я ще все це розріжу навпіл. Далі нарізаний перець я відправлю до моркви, і в цій же каструлі я буду маринувати і весь салат. Тепер мені потрібні огірочки, вони невеликі, в мене всього 200 грамів. Огірки я також буду нарізати смужечками, тому кільця я нарізаю не впоперек, а трохи навкіс. Ось так будуть виглядати мої шматочки. Знову ж таки, ця форма буде подібна до форми інших овочів. Нарізані огірки я відправляю в каструлю для маринування. З овочами майже все, переходжу до спецій. Першим в мене буде часник. Зубчики в мене ось такі великі, їх я взяла 3 штуки. Часник необхідно пропустити через прес. Ось бачите, майже столова ложка чавленого часнику. Далі мені потрібна оцтова есенція, це не оцтова кислота. Її я беру 2 чайні ложки. Далі паприка, суміш перців, перчик чилі, який я наріжу, його ж можна замінити сухим меленим гострим перцем. Тепер сіль, цукор та соєвий соус. Тепер потрібно додати сушений мелений коріандр, в мене ж в зернах, тому я їх трохи потовчу. Коріандр висипаю на всі спеції зверху і лише тепер приступаю до цибулі. Цибулина в мене одна велика, можна замінити на 2 середнього розміру. Нарізатиму я теж скибочками. Ось такі шматочки виходять і цілком допустимо, якщо вони не розпадаються, а тримаються біля дінця кубкою. Далі на розігріту сковорідку я виливаю 100 мл олії.
Висипаю цибулю і даю їй підсмажитись, але не дуже, лише до прозорості. Мені необхідно, щоб лише олія була дуже гарячою, а цибуля віддала їй свій аромат. Досягши цього, я висипаю цибулю разом з олією прямісінько на спеції. Перемішую і даю прогрітися від цибулі та олії всім овочам. Тим часом баклажани вже стекли, і я їх можу пересипати до інших овочів. Тепер необхідно все добре перемішати, але так, щоб не пошкодити овочі. Дивіться, як вже апетитно виглядає, але це ще не все. Беремо свою улюблену зелень, в мене це пучечок листової селери, але може бути і петрушка, і кріп, будь-що. Висипаю в каструлю, знову перемішую і тепер вже даю промаринуватись. Зазвичай я це роблю, залишаючи на ніч, але дайте хоча б 2 години і ви побачите, як зміниться смак. Дивіться, скільки утворилося соку. Цей салат саме той випадок, що чим довше він стоїть, тим смачніше він стає. Нарешті вже можна куштувати, і для подачі я його прикрашу кунжутом. Ось і все, друзі, наш салат з маринованих баклажанів з овочами готовий. Це справжня смакота, яка прикрасить будь-яке застілля. Експериментуйте на кухні, і нехай ваші страви завжди будуть апетитними. Смачного, друзі!